Наступний двобій також відбудеться у ваговій категорії 93 кілограми. І в синій кут ми запрошуємо бійця із міста Тернопіль. Представник спортивного клубу «Титан» Артем Хомазюк! Здорово всем, безумно рад видеть гостей. Для каждого в моем доме всегда найдется постель. Люблю свой дом, хоть и повидал немало земель. И тут комфортно, я кручу тут свою карусель. На картинке возможно я жесткий, но мое слово сильнее, чем у тот самый жесткий. Со всеми я дружу, но тут такая тема. Если вдруг не ждал моих родных, я выберу тебя крена. Артем Хомазюк, место дорога. У червоний кут запрошується суперник Артема, спортсмен, який представляє спортивний клуб First Kick. Боєць, який представляє міста Одеса та Чортків. Назар Шмигаль! Артем, давай! Давай! Давай!
поруч з собою боєць із Тернополя Артем Кабазюк та боєць, який представляє Одесу і Чортків Назар Шмигань. Дуже активний перший раунд, побачимо, що буде в другому. Відбувається у форматі 3 раунди по 3 хвилини. Ще раз дякуємо обійцям! І просимо нагородити. Артем Савчук нагороджує обох спортсменів.
за традицією запрошуємо до спільного фото. Дякуємо! Дякуємо! Фантастично, феєрично, мега круто, друзі! Ще раз ваші увазі! Вітання! Вітання переможцю!